Познайомилася з інтернет-банкою в інтернеті. Вона мені написала. Через місяці два спілкування я до неї приїхав в Луцьк, після чого ми почали з нею зустрічатися. Особливо. При погляді на неї забуваєш про все. Весь світ просто крутиться навколо неї. Особлива людина просто для мене. Це раб Божий, Олег з рабою Божою і ангелами. Тому собі тебе. За жінку. І прирікаю тобі любов, вірність, чесність, супружність. І не залишу тебе до смерті. Захід для мене особливий, він моя сильна підтримка і справжній друг. Я його дуже сильно люблю. I'm prepared to sacrifice my life, I would gladly do it twice. Consuming all the air inside my lungs, ripping all the skin from off my bones.